Я от точно знаю, що Ірина Фаріон до остаточного вирішення питання української мови в Україні не доживе. Її прихильники зможуть, коли це буде точно там 100% людей говорити виключно українською мовою, зможуть прийти на цвинтар і, думаю, на Личаківський принести квіти на її могилу. Вона вже буде давно там спочивати, це тому що це довгий процес. І не тому, що вона помре завчасно, вона помре в дуже поважному віці. Такі люди, як Ірина Фаріон, довго живуть, бо у них міцна нервова система. Я завжди вважав, поки не побачив її виступів, що українці – це народ, який має беззаперечне почуття гумору. І тепер став сумніватися. А Ірина дуже серйозна людина, дуже серйозна. А я не сприймаю те життя. А ви з нею знайомі, до речі, особисто? Ні, особисто було спілкування у вас з Іриною Фаріон? А, ми були на сцені Майдану, мені здається, в період 2013-2014 років. Ні, ну стояти на одній сцені і спілкуватися. Я вважаю, що для нашого знайомства достатньо постояти на одній сцені.